Всім привіт! В мене сьогодні така новина позитивна. Я релізнув епішничок новий, три треки. Всі три треки в демо-версіях ви раніше могли вже чути на цьому каналі, але вони дещо змінились. Якісь треки змінились не радикально, якісь повністю. Перший трек «Вже не страшний сон» раніше у якості демки це був суто синтовий Dark Ambient. Від оригінальної мелодії я практично нічого не лишив, я переробив біти, я переробив всю мелодію, і тепер там досить багато гітарних партій, які стали основою з новими бітами. Це такий трохи дивний трек, десь на межі між індастріалом і якимось Dark Ambient-ом, інструментальним гітарним. Інші два треки — це «Стоп-слово» та демо-версія «Смерті». Вони стали, я би сказав, більш довершеними. Я переписав в них вокал і частково тексти. Також є невелика огранка щодо саунду синтезаторів. І, звісно, це міксування нове всього цього доробленого матеріалу. Так що запрошую послухати їх на різних платформах. Комусь це, можливо, буде цікаво. Взагалі, це вийшов, мабуть, наймрачніший такий музичний твір з того, що я робив, бо текстовий матеріал, білі вірші, вони народились десь рік тому, скажімо так, в дуже специфічних умовах, і це дійсно нерозважальна музика. Це нерозважальна музика. Вона, мабуть, не принесе слухачеві позитиву, бо це така екзистенція. Але вона теж має право на існування.